Мої вітання. Мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Чарльз Роберт Дарвін народився 1809 року та помер 1882. Шрусбері, Велика Британія. Праця, яку виконав Чарльз Дарвін, спершу дуже сильно вплинула на подальший розвиток головним чином наукового суспільства. В першу чергу це «On the Origin of Species» – «Виникнення видів» 1859 року виконання. Праця, де було пояснено теорію еволюції біологічного виду на протязі декількох поколінь. Шляхом природнього відбору всередині окремого виду в умовах змін навколишнього середовища. Наступною важливою працею стала «The Descent of Man and Selection in Relation to Sex» – «Виникнення людини та природній відбір» 1871 року виконання. Ця праця пояснювала поступову еволюцію людини від тварини шляхом поступового розвитку соціальних умов життєдіяльності тварини після визначення місця знаходження людини у Всесвіті, чому передували останні роки століття, що минає, сформувались очікування на нові події, що будуть сповіщати про нове століття. Тим паче, коли попри наукові здобутки, увесь час зростає напруженість між державними відносинами країн Європи. В ті часи внутрішні умови багатьох європейських держав загострювались. Виникали соціальні, політичні, економічні, міждержавні конфлікти. Однак також на фоні багатьох лих остаточно не зникали і сподівання на покращення, де головними аспектами розвитку вважалась стрімка та розвинена соціальна згуртованість окремих груп населення. Завдяки чому дужим був розвиток наукової, промислової та творчої діяльності. Міхаель Тонет народився 1796 року та помер 1871. Бопард, Германська імперія. За покликанням та фахом виробник меблів. У 1830 році Тонет почав намагатись робити меблі з поєднаних і зігнутих дерев'яних планок. Його першим успіхом став Бопардер Шіцгольцштуль – крісло Бопард з лісового дерева 1836 року виробництва. Його спроби запатентувати технологію в Германській імперії не вдалися 1840 року, а також у Великій Британії, Франції та Росії 1841 року. Основним проривом Тонета був його успіх у створенні легкої, міцної деревини, зігнутої в вигнуті витончені форми, створені за допомоги формування деревини в гарячій парі. Це дозволило йому сконструювати цілком нові елегантні, легкі, довговічні та зручні меблі, що дуже сподобалось тогочасній моді, повний відхід від важких різьблених конструкцій минулого,
естетична та функціональна привабливість. На виставці в Кобленці 1841 року Тонет зустрів принца Клеменца Венцеля фон Метерніха, який захопився меблями Тонета і запросив його до Віденського палацу. У наступному році Тонет зміг подарувати свої меблі та, зокрема, свої стільці імператорській родині. З 1849 року до 1850 року він виготовляє свій стул номер 1. На великій виставці в Лондоні 1851 року він отримав бронзову медаль за свої віденські стільці зі гнучкої деревини. Це був його міжнародний прорив. На наступному всесвітньому ярмарку «Юніверсале» в Парижі 1855 року йому було присвоєно срібну медаль, після чого він продовжував удосконалювати свої методи виробництва. У 1856 році йому вдалося відкрити новий завод у Коричанах, Моравія. Використовуючи потужності нового виробництва, майстру вдалося створити дійсно дивовижні об'єкти інтер'єру, які явили собою нове бачення об'єкту у просторі. Можна тільки припустити, що майстер намагався відтворити барокові форми у іншому баченні масштабу декоративних елементів, де останні будуть виконувати не візуально-декоративну функцію, а являти собою уособлення самої функції. Rocking Chair, модель 1, 1860 року виробництва. Пошуки соціальної гармонії створювали пропозиції утопічних думок побудови нового світу, кращого для розвитку та виникнення покращеного суспільства нового часу. Засадничим було розуміння життя як навколишньої природної реальності, де людина була не більш ніж частиною навколишньої екосистеми Землі, природи. Природа була більш гармонічною та цілісною для людини, які не притаманні логічні прояви побудови форми. Важливим у таких твердженнях є постать Фрідріх Вільгельм Ніцше, який народився 1844 року та помер 1900-го. Рекен, Германська імперія. Йому вдалося виокремити два тотожних поняття значення мистецтва як явища соціального. Діонісійське – життєрадісне, бурхливе, що виникає з самої суті природи, аполлоністичне – інтелектуальне, стримане, сповнене відчуттям, рівноваги та вільне від випадковостей. У цій суперечливості Ніцше бачив головні корені послідовного розвитку мистецтва, де справдешня гармонія являє собою рівнозначне поєднання цих двох початків мистецтва. Фундаментальні концепції осягнення розуміння особливості навколишньої реальності, що піддавали сумнівам звичайно сприйняті принципи побудови форми, виникали у багатьох філософів тих часів. Важливо зрозуміти, яким потужним був вплив Ніцше на освічених людей мистецтва. Адже ґрунтуючись на емоційній складовій більш ніж на традиційній закономірності, його вирішальні ідеї були зрозумілими, спричиняючи суб'єктивність різноманітних образів, головними з яких була людина наступної генерації. Ця нова людина була здатна з легкістю одолати перешкоди існування у світі дріб'язкових та слабких багатіїв. Людина, яка здатна повернути собі світ та підняти власні очі над обрієм. Людина і сутність землі, де природа отримує гармонійне місце співіснування з нею. Один з перших, хто поділяв такі думки, був Ежен Віоледюк, який народився 1814 року та помер 1879-го, Париж, Франція. Одна з його архітектурних теорій багато в чому ґрунтувалася на пошуку ідеальних форм для певних матеріалів та використання цих форм для створення будівель. Одна з його праць була зосереджена на ідеї, що матеріали слід використовувати правдиво,
що зовнішній вигляд будівлі повинен відображати раціональну конструкцію будівлі. Іншим компонентом теорії Віоле-Ледюка було те, як дизайн будівлі повинен починатися з його плану та закінчуватись його декоруванням. Якщо це призведе до асиметричної зовнішньості, в тому немає нічого поганого, вважав він, адже природа не має нічого симетричного. Він відкинув симетрію будівель класицизму як марну, надто піклуючись про зовнішність за рахунок практичності та зручності мешканців будинку. У кількох нових проєктах Віоле-Ледюк застосував свої раціональні думки до сучасних будівельних матеріалів, таких як чавун. Для натхнення він також оглянув органічні структури, такі як листя та скелети тварин. Особливо його цікавили крила кажанів. Малюнки Віоле-Ледюка із використанням залізних конструктивних та декоративних елементів були для того часу новаторськими. Однак багато в чому саме такі концептуальні праці, де використано органічні обриси та залізо, впливали на подальший розвиток архітектури та дизайну. Проєкт фасаду будинку з використанням залізних елементів, що мали замінити дерев'яні, та також потужним керамічним оздобленням 1871 року виконання. Вільям Морріс народився 1834 року та помер 1896. Есекс, Велика Британія, британський текстильний дизайнер, поет, романіст, перекладач, соціальний активіст, пов'язаний з британським рухом Art and Crafts Movement, рух мистецтв і ремесла. Він був головним прихильником відродження традиційного британського текстильного мистецтва та методів традиційного виробництва. У 1861 році він з багатьма своїми друзями засновує немеханічне виробництво Morris, Marshall, Faulkner & Co., де починають виготовляти текстиль, шпалери, паперове оздоблення стін. Його перший дизайн текстилю був примітивним, але пізніше він створив набір настінних шпалер для своєї резиденції в лондонському передмісті Panel of Floral Embroidery 1871 року. Шовк на шовку. У подальшому Морріс почав експериментувати з використанням тканини на меблях та в інтер'єрі. Peacock and Dragon 1878 року, ткана вовна. Морріс справно зобразити природу, зокрема рослини та квіти Англії, без зайвого натуралізму. Він розмістив свої квіти і рослини в серії, які були ретельно створені, щоб бути ритмічними і врівноваженими, надаючи відчуття порядку і гармонії. Pink and Rose 1890 року виконання. Папір. Артур Хейгет Макмурдо народився 1851 року та помер 1942. Лондон, Велика Британія. За фахом архітектор, однак за покликом дизайнер, він не сприймав серйозну архітектурну діяльність і більше був прихильним до речей, що оточують людину в інтер'єрі. У 1877 році Макмерде був активним діячом з захисту архітектурних пам'яток, де на одній з акцій познайомився з Уільямом Моррісом. Вони знайшли багато спільного у розмові. Праця Морріса дуже сильно почала впливати на творчість Макмерде. У цих проєктах Макмерде вбачаються всі характеристики Art Nouveau, що є надзвичайним та особливим, зокрема стілець із різьбленою власноруч спинкою 1872 року, деревина, та титульний аркуш запрошення до міських церков Рена, опублікований у 1883 році, папір, туш. Завдяки значному економічному піднесенню багатьох європейських країн відбувається значне поліпшення у Бельгії та Франції,
Зростала не тільки кількість будівництва, також зацікавленість мистецтвом, в першу чергу традиційним, що створювало певне середовище змагань між сучасним та традиційним мистецтвом серед освіченої спільноти. Цим скористався кмітливий підприємець Девід Хевіланд, який народився 1814 року та помер 1879, Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки. Наприкінці 1830-х років економічна ситуація в Америці була катастрофічною. Мабуть, тому він намагався принести більше різноманіття до асортименту продукції, яку він продавав. Він домігся своєї мети. Це зумовило необхідність йому еміграції у Францію. Вже у 1842 році Лімож, Франція, він засновує підприємство з виробництва керамічних виробів Heavyland & Co. Спроміж багатьох праць виробництва важливим стає намагання залучити до виробництва своїх виробів художників, дизайнерів та архітекторів. Виробництво завжди спиралось на нові матеріали і технології у формуванні своєї кінцевої продукції, хоча загалом дуже захоплювалось китайською та японською творчістю. Фелікс Бракемонт, митець, що народився 1733 року та помер 1914, Париж, Франція. Кераміка виготовлена 1779 року за його авторством для виробництва у Ліможі. На загальному піднесенні від виникнення нових форм та образів у мистецтві помітними стали статті, які опублікувало видання «L'Art Moderne», засноване в Брюсселі, Бельгія, 1881 року. Це були пошуки нової естетики, що мала об'єднувати різноманітні художні вираження Європи у більш глобальний прояв мистецтва нового тисячоліття. Згодом в Брюсселі, Бельгія, 1873 року було створено художнє коло митців «Клес Вінг Двадцятка», до якої входило чимало новаторських майстрів, які шукали напрями розвитку мистецтва у новому тисячолітті. Однак більш важливою для розвитку мистецтва стала діяльність творчого кола, заохочуючи митців слухати поетичні тексти, вивчати нові візуальні напрямки та течії, прослуховуючи новаторські, філософські та наукові теорії побудови Всесвіту, знайомитись з зображальним мистецтвом віддалених куточків світу, таких як Японія, Китай, Африка тощо. Великою мірою саме тому стилізовані особливості японських малюнків з'явилися в графіці, порцеляні, меблях тих часів. Саме з початку 1860 року виявляється східний вплив на творчість Європи. У одному з описів діяльності цієї спільноти митців, яку було зроблено після однієї з перших щорічних виставок, видання «L'Art Moderne» охарактеризувало їх творчість як «нове мистецтво». «L'Art Nouveau», що було скороченою назвою від «House of the New Art» – «Домівка нового мистецтва». Разом з Бельгією важливу роль у становленні нового мистецтва «Art Nouveau» відіграє Франція. Хоча в ті бурхливі часи частину Франції було анексовано Германською імперією, тим не менш, це більше посприяло розвитку мистецтва, аніж зупинило його. Після втрати території багато мешканців, хто не погоджувався з владою Германської імперії, змінили місце свого мешкання. Серед багатьох міст, які надали прихистку переселенцям, вирізняється Нансі, Франція. Родина Гале вирішує придбати фабрику у Нансі для виготовлення дзеркал. Оскільки родина займалась продажем скляного посуду та кераміки, у 1844 році батько взяв на себе керівництво сімейним бізнесом і почав виготовляти скляний посуд із квітковим дизайном. Еміль Гале народився 1846 року та помер 1904 року в Нансі, Франція. Одразу після демобілізації Гале поїхав
до Лондона, де репрезентував свого батька на виставці мистецтва Франції, потім до Парижа, де був кілька місяців, відвідавши музеї Лувру та Клуні, вивчаючи приклади давньоєгипетського мистецтва, римського скляного посуду та кераміки і особливо раннє ісламське емальоване скло, техніка, яка вплинула на його подальшу роботу. Після поїздки до Швейцарії та Італії він повернувся до Нансі і створив власну майстерню на скляній фабриці батька. Перші праці у своїй майстерні одразу почали вирізнятись новими тенденціями у дизайні тих часів. 1885 року ескізи до скляної вази. Під час створення своєї майстерні почала існувати школа декоративного мистецтва «Еколь де Нансі», «Школа Нансі». Офіційно започаткована 1901 року. Двері до крамниці Франсуаз Велекслайріє 1901 року виконання. Працю виконували Якес Грубер, який народився 1870 року та помер 1936. Басрін, Франція. Еміль Андре, який народився 1871 року та помер 1933-го, Нансі, Франції. Ежен Валін, народився 1856 року та помер 1922-го, Нансі, Франція. Головною тезою товариства та школи було впровадження природи як основного джерела натхнення. Ліжко, ватер, лід, водяна лілія. Початок виготовлення 1902 року та закінчення 1903. Автор Люїс Мажорель. Народився 1759 року та помер 1926. Тулі, Франція. Перші будинки в стилі арт-нуво та оздоблення інтер'єру з'явилися в Брюсселі, Бельгія, у 1890-х роках. В архітектурі та дизайні інтер'єрів розробляв Пауль Ханкер. Народився 1859 року та помер 1901. Фрамеріс, Бельгія. Будинок Майсон Ханкер, побудований на вузькій ділянці в заможному кварталі Брюсселя поблизу проспекту Луїза, сильно відрізнявся від будівель навколо нього. 1893 року будівництва. Це була архітектура, яка надихалась новими ідеями, що обговорювались у колі митців. Віктор Хорта. Народився 1861 року та помер 1947. Гент, Бельгія. Основний прорив для Хорти стався 1892 року, коли йому було доручено проєктувати будинок бельгійського професора та вченого Еміль Тасселя. Будинок готелю був добудований у 1893 року. Кам'яний фасад, призначений для гармонічного поєднання із сусідніми будівлями, був досить традиційним, але інтер'єр був разюче новим. Хорта використовував технології скла та заліза, які він практикував у королівській оранжереях у Лайкені, щоб створити інтер'єр, наповнений світлом та простором. Центральним елементом будинку були сходи, не огороджені стінами, а відкриті надмірно прикрашені, завиваються кованими бильцями догори і розміщені під значним освітленням. Конструкцію підтримували стрункі залізні колони, схожі на стовбури дерев. Підлога та стіни з мозаїки були прикрашені ласкавими арабесками у квіткових та рослинних формах, що стала найпопулярнішим підписом стилю. Фігурні лінії, що завивались з ліанами та квітами, які повторювались у бильцях сходів, у кераміці, на підлозі, у склі дверей та ліхтарях, на стінних малюнках, відтворювали дивовижний загальний ефект для людей. Будівля широко визнана як перший проєкт у новому стилі Art Nouveau. У 2000 році проєкт був визнаний разом із трьома іншими будинками Хорти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Стилістична революція, представлена цими працями, характеризується їх відкритим планом, розсіюванням світла та блискучим з'єднанням вигнутих
тонких ліній оздоблення зі структурою будівлі. Гектор Гуймарт народився 1867 року та помер 1942. Ліон, Франція, архітектор та дизайнер. Він здобув ранню славу своїм дизайном для Castel Berenger, першого в Парижі багатоповерхового будинку у стилі Art Nouveau, який був обраний в конкурсі 1899 року як один з найкращих фасадів новобудов у місті. У період з 1900 року по 1913 Гектор Гімар відповідав за перше покоління входів на підземні станції паризького метро. Його дизайн в стилі Art Nouveau з чавуну і скла, що датуються здебільшого 1900 роком та пов'язані з ними написи, які він також розробляв, створили чимало слави для популяризації стилю Art Nouveau у світі. Стиль Art Nouveau проявив свої найпотужніші якості на Паризькій міжнародній виставці 1900 року, яка представила роботи багатьох різноманітних майстрів у стилі Art Nouveau, таких як Луїс Стіфані. Він народився 1848 року та помер 1933 року, Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки. Американський художник і дизайнер, який працював у декоративному мистецтві і найбільш відомий своєю роботою у вітражі. Він є американським художником, який найбільше асоціюється з Art Nouveau. У 1893 році Тіфані побудував фабрику під назвою Stourbridge Glass Company – Склобриджська скляна компанія. Пізніше названо Тіфані Glass Furnaces – Тіфані Склопечі, яка була розташована у Короні, штат Квінс, Нью-Йорк. На виставці «Універсале 1900» у Парижі він завоював золоту медаль своїми вітражами «The Four Seasons» – «Чотири пори року». Паризька міжнародна виставка 1900 року відома як перша грандіозна презентація стилю Art Nouveau у світі. Дала можливість рухатись у зовсім іншому напрямку багатьом митцям до масштабних історичних проєктів. Альфонс Муха народився 1860 року та помер 1939. Моравія – Австрійська імперія. Його досвід театральної постанови дав йому можливість малювати масштабні картини за короткий проміжок часу. Первісна концепція Мухи для міжнародної виставки являла собою групу фресок із зображенням страждань слов'янських жителів регіонів, спричинених окупацією іноземними державами. Спонсори виставки, австрійський уряд, теж був окупантом регіону, тому офіційно виявив незадоволення такою концепцією твору, офіційно сформулювавши, що це трохи песимістично для світового ярмарку такого рівня. Він змінив свій проєкт, щоб зобразити майбутнє суспільство на Балканах, де католики, православні християни та мусульмани мешкали в гармонії, разом це було прийнято, і він почав працювати. Муха одразу вирушив на Балкани, щоб зробити ескізи балканських костюмів, обрядів та архітектури, які він вклав у свою нову працю. Його витвір включало одну велику алегоричну картину «The Allegory of Bosnia-Herzegovina», а також додатковий набір фресок на трьох стінах, що показують історію та культурний розвиток регіону. Він дискретно включав деякі зображення страждань боснійців під чужоземним пануванням, які фігурують у арочній смузі на вершині фрески. Хоча у творі зображувались драматичні події, загальне враження, яке справляв твір, викликало спокій і гармонію. Окрім фресок, Муха також зробив меню для ресторану боснійського павільйону. Його витвори з'явилися у багатьох формах на виставці. Проєкт «Monumento Humanity» – пам'ятник людству, запропонований Мухою на заміну Ельфелевої вежі. Стиль Art Nouveau представлений у живописі та скульптурі, але він найбільш помітний в архітектурі та декоративному мистецтві. Він добре підходить до графічного мистецтва, особливо плаката, дизайну інтер'єру, мистецтва з металу та скла, ювелірних виробів, дизайну меблів, кераміки та текстилю. Графічне мистецтво процвітало в епоху Art Nouveau завдяки новим технологіям друку, зокрема кольоровій літографії, що дозволило масово випускати кольорові плакати.
Мистецтво більше не обмежувалося галереями, музеями та салонами. Його можна було знайти на паризьких стінах, а також в ілюстрованих художніх виданнях, які розповсюджувались по всій Європі та до Сполучених Штатів Америки. Найпопулярнішою темою у стилі арт-нуво були жінки. Жінки, що символізують гламур, сучасність та красу, часто оточені квітами. Проєкт дизайну інтер'єру ювелірної крамниці Джорджіс Фонкет. Дизайн інтер'єру створений Альфонсом Мухою 1901 року виконання.